Вітаю вас на Суспільному. Вже цього тижня, 17 та 18 серпня, у Тернополі відбудеться мистецький інклюзивний фестиваль «Файно без рамок». Загалом про сам фестиваль і більше про нього нам розкаже президентка громадської організації «Партнерство» Наталія Овсейко. Недарма ми сьогодні знаходимося саме на тій локації, де і буде відбуватися фестиваль. Розкажіть, чому саме обрали цю локацію і загалом, наскільки ця локація є інклюзивною? Ми хотіли привернути увагу, десь, щоб це відбувалося в якомусь такому суспільному місці, де багато прогулюючих, відпочиваючих. Ми обрали літню естраду, тому що тут, по-перше, є сцена, по-друге, є лавочки, де люди можуть присісти. Наскільки саме ця локація є інклюзивною? Чи зможуть добратися сюди усі люди охочі? Дуже важко назвати інклюзивною цю локацію, тому що, по-перше, до сцени немає прилаштованого пандуса, по-друге, тут зовсім нерівне покриття асфальтове, де, наприклад, на кріслі колісному чи людина там з тростиною умовно, їм важко добиратися, але якщо якимись там об'їзними шляхами, можна все-таки доїхати і розміститися десь тут на території, саме де огорожено перед сценою. Розкажіть, як у вас з'явилася взагалі ідея створити саме цей фестиваль? Ну, це не ідея сьогоднішнього дня. Ми працюємо над тим вже давно. Бо відбувався крафтовий ярмарок у період ковіду. Там ми стикнулися з такими моментами, що заїжджати треба пристосовуватися або волонтерів, щоб витягувати теж крісло колісне. А ви розумієте, що крісло колісне само може важити 100 кілограм, і ще людина, яка на ньому сидить, це приблизно 70 кілограм. І тоді ми подумали, що треба це якось оголошувати, треба це якось про це давати знати. В нас мало таких можливостей, і треба місто адаптовуватися. Але то ковід, то війна, і весь час були якісь перепони. Ми подалися на конкурс в Український культурний фонд, так як ми створюємо мистецький захід. У 22-му році ми отримали підтримку фонду, але фінансування все було потім перекинуто на військові потреби. Тобто ми його не могли зреалізувати через війну. Цього року ми теж подалися на цей конкурс, і ми отримали підтримку фонду, і наразі це великий проект. Це не сам фестиваль, сам проект називається «Мистецтво без бар'єрів», в якому у нас ще, крім фестивалю, є інші якісь активності. До прикладу, ми знімали 5 таких мотивуючих роликів, де люди з інвалідністю розказували, як вони долали свої життєві такі перепони, не тільки фізичні, але й моральні. Навіть у цей ментальний бар'єр переступити буває важко. А мистецтво – це один з таких заходів до відновлення цього ментального здоров'я. І ми вирішили це спробувати, і в нас буде багато локацій, де можна попробувати все. От можете розказати саме про перелік локацій, які будуть на фестивалі, і що вони передбачають? Плануємо зробити виставку робіт учасників проекту, які всі щось роблять своїми руками. Це буде така локація, виставкова алея. В нас буде також локація кінозал. Також у нас буде локація майстерка, на якій можна буде спробувати. Це малювання, гончарство, ліплення. Також будуть майстер-класи. Як себе позиціонувати в соцмережах, бо тому що майстри, які що зроблять, вони з того живуть і хотіли би це продавати. Передбачено у нас 2 панельні дискусії на тему інклюзивності простору і як їх подолати, як, наприклад, адаптовувати пам'ять культури, щоб вони ставали інклюзивними також. Поговоримо про все це на фестивалі. Також у нас передбачена концертна програма, де в нас будуть виступати і артисти з інвалідністю, і артисти без інвалідності. А от яких гостей очікуєте на фестивалі? Ви говорили про те, що будуть так само люди із на кріслах колісних, з інвалідністю. Мета нашого проекту не є творити захід чи запросити гостей якихось з уразливих верст населення. Ми навпаки хочемо сказати, що не треба робити спеціальних заходів для людей з інвалідністю, а треба адаптувати будь-який захід, щоб він був інклюзивний і щоб була доступність. Як не прикро визнавати, але тих людей в рази стає більше через війну. Це буде дуже велика частина населення, які потребують оцього простору. От наскільки такий фестиваль є важливим для людей на Тернопільщині загалом? І чи вже, можливо, раніше створювалися якісь такі заходи? Ну, насправді, інклюзивних фестивалів в Тернополі не було. Були такі от спеціальні заходи там для дітей з інвалідністю, для людей з інвалідністю, там якісь заходи для людей з білою тростиною і так далі. А таких, що об'єднує і це, ще не було.
наскільки мені відомо. Ви говорите про те, що дуже важливо саме інтегровувати людей з інвалідністю і робити взагалі всі фестивалі більш такими доступними. Як ви вважаєте, чи насправді в нас є якісь шанси, щоб було більше таких фестивалей, заходів різноманітних, саме з доступними? Я вважаю, що перспектива однозначно є, бо тому що ми не можемо зрозуміти, поки не стикнемося з якоюсь ситуацією. Знаєте, я сама, наприклад, людина з інвалідністю, але я не маю проблем опорно-рухового, наприклад, апарату, чи зорового апарату, чи слухового. Я сама не думала, що може бути проблема, якщо, наприклад, по асфальт рівний, то крісло колісне не може їхати. Чи, наприклад, якщо на тротуарі розставлені оці реклами, знаєте, розставляють, і людина, наприклад, з тростиною може перечепитися і впасти. А от наскільки цей фестиваль буде саме важливим для просто простих людей, для наших тернополян? Чи дасть він їм якесь певне розуміння того, що все-таки справді доступність потрібна? Я думаю, що дасть. Розумієте, майже в кожній сім'ї сьогодні є військовий. Ну, дай Бог, щоб вони повернулися живі, здорові і не скалічені. Але частина тих людей точно будуть скалічені, і кожна сім'я буде хотіти також соціалізувати цю людину. А суспільство має прийняти і зрозуміти, що сьогодні не може виконувати якоїсь роботи фізичної, такої, як робила та людина швидше, але може щось зробити інше. Може перебудовуватися, перенавчатися і так далі, і може бути кориснішим членом суспільства набагато, ніж людина здорова. Знаю, що також у вашій програмі включена локація випробування. Можете розказати трошки про неї більше? Це така локація, де будуть створені штучно перешкоди. Кожен охочий, хто захоче, на кріслі колісному чи зав'язаним чином з тростиною, може подолати ті перешкоди, попробувати. Прикріплені до тої локації волонтери, які будуть дивитися, щоб людина не впала, до прикладу, чи буде допомагати. Але все одно ці відчуття можна буде пережити. Тобто можна буде спробувати виїхати на правильний пандус і на неправильний пандус. Можливо, ви вже бачили десь за кордоном приклади, наприклад, як у них відбуваються такі фестивалі? Залежить від країни, але, наприклад, європейські країни, то вони, доступність там дуже широко розвинена. Транспорт муніципальний, всі музеї, всі будь-які заклади культурні, вони всі адаптовані до цього. Там немає потреби наголошувати. А якщо, наприклад, брати більші міста, там Київ, Одеса, Дніпро, можливо, там якось вдається зробити більш доступними саме такі заходи, наприклад? У великих містах ситуація аналогічна. Це не тільки проблема малих міст, це проблема і великих міст. Спочатку, я так розумію, треба навчити тої культури і розуміння, що це є потреба. Після фестивалю, його завершення, які у вас є ще плани і загалом, що плануєте далі організовувати? Ну, саме в цьому проєкті після фестивалю ми ще будемо мати круглі столи в міських адміністраціях в ОТГ. Плануємо видати такий посібник, який буде для організаторів культурних заходів, буде такою допомогою, де буде вказано, що і як адаптувати, наприклад, захід, щоб він був інклюзивним. Ми ці посібники будемо розповсюджувати по ОТГ, по бібліотеках, по якихось культурних інституціях, щоб могли читати і, в принципі, впроваджувати це. Крім того друкованого видання, ми будемо це розміщати і в онлайн-просторі, щоб це був такий доступний посібник. Плануємо організовувати на наступний рік наступний фестиваль. Що в ньому буде, яке наповнення, ми ще будемо думати, звичайно, зробимо якісь висновки після того, як проведемо цей. У нас команді місто Ковель цього разу, а можливо, ми будемо більше залучати інших міст. Дякую вам за розмову, а вам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із президенткою громадської організації «Партнерство» Наталією Овсейко.